Олександро, вітаю. Служба новин, 5 канал. Підкажіть, будь ласка, після того, як не підписали так договір з Maruf, чи може Maruf якимось чином оскаржити таке рішення? Ми не говорили про варіант оскарження нашого рішення, тому що воно було фактично наше спільне з Maruf. Але, мабуть, що юристи можуть знайти якийсь привід подати звернення до суду, і ми залишаємо, звичайно, за виконавцем таке право. А чи може Maruf якимось чином оскаржити таке рішення саме в структурах Євробачення? Чи передбачена така можливість? Чи може вона якимось чином обійти ваше рішення і так і поїхати? Ні, єдиний варіант для Maruf поїхати на Євробачення – це поїхати від іншої країни, якщо не від України, оскільки національний відбір – це справа суспільного мовника. Зрозуміло. І наступне питання – що далі? Отже, Maruf відмовили, що далі? Хто ж поїде? Хто поїде далі на Євробачення, ми не знаємо. Завтра буде новий день, ми проведемо наші консультації з організаторами національного збору. Звичайно, є достатньо логічне припущення, що це буде друге місце, і це буде один з варіантів, який буде розглядатися. Менш тим, рішення, хто поїде на Євробачення, ще немає. І ви розглядаєте тільки один з варіантів, да? Це друге місце, яке поїде. Які можуть бути інші варіанти, які, можливо, передбачені нормативно-правовими документами чи вашими там внутрішніми документами? Суспільний мовник має представити на міжнародний конкурс свою кандидатуру. Хто це буде, вирішує суспільний мовник. Тож, дуже теоретично, ми могли б відправити кого завгодно. Але насправді, звісно, у нас є фіналіст національного відбору, які представили свої пісні. Деякі пісні були прекрасні, деякі чарівні. Тож, я гадаю, що ми будемо обирати серед фіналістів національного відбору. Дуже складний день, і нам потрібно дуже багато роботи проробити завтра, і зустрічі з артистами, і зустрічі з юристами. І у нас все-таки контракт складається не лише з одного пункту про російські контролі, там ще дуже багато правової інформації щодо передачі прав і інших речей. І я боюсь, що ми просто завтра не встигнемо поспілкуватися з усіма хочемо. Коли ви завтра будете от засідати, зустрічатися? Це зранку буде? Знаєте, не для ефіру. Ми не домовилися, я вам чесно скажу. Ми от зараз приймаємо зараз дзвінки і намагаємося спланувати завтрашній день. Зрозуміло. Дуже дякую, що відгукнулися. Тримайтеся. На все добре. До побачення. Спасибі. На все добре.